кажу, не дай Бог, це об'єктив попереду. Вопрос главный, вопрос в том, что в правовом плане, ну, не изменилось наш статус. То есть мы как были пожизненно, так и остались. То есть вопрос о том, чтобы изменять режим содержания, потому что просто приговорить к пожизненному и больше не дать никакой надежды, это очень тяжело, понимаете? Сергій Манько, йому 50 років, 19 з яких він провів за ґратами. Сергій – один з 15 довічно ув'язаних Городищенської виправної колонії. Його утримують в одиночній камері. Він має щодня годину прогулянки на свіжому повітрі, відеодзвінки та інтернет під наглядом. Є можливість довготривалих побачень до 3 діб у готелі, можливість навчатись дистанційно, працювати у камері та займатися на тренажерах, але з дотриманням суворого режиму закладу. А тепер про усе по черзі. Виправна колонія 96 неподалік Рівного у селі Городище. Сюди потрапляють за тяжкі і особливо тяжкі злочини. Вбивці, розбійники, грабіжники, злочинці пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Нині тут 319 ув'язнених. Віконце, здаєте документи. Я після вас, прошу. Після вас. Ми на контрольно-пропускному пункті. Здаємо документи, мобільні телефони, міряємо температуру, отримуємо захисні рукавички і заходимо на територію. По периметру сторожові вежі, перешкоди з ґрат, зліва пропускний пункт для автівок. Коли заїжджає транспорт, зупиняється тут, доглядають його повністю. Да. Днище, кабіну, кузов, можливі схованки. Йдемо у супроводі начальника колонії Юрія Луцука та ще 3 працівників. Нам пояснюють, що жінку у середині цієї установи має супроводжувати 3 чоловіки. Такі правила. Територія виробничої зони безпосередньо. Так як я вже раніше казав, працюють засуджені, столярна дільниця, металообробка, ремонт автомобілів, ну, інші замовлення від фізичних осіб, сільських рад, ОТГ на сьогоднішній день і так далі. Тобто, а у вас є якийсь сайт, де ви свої продукти? Даємо оголошення в газети, є сайт безпосередньо в Фейсбуці, в Інстаграмі, є електронна пошта, є контактні телефони. Як правило, продукція, яка скористалася попитом, вона знаходить іншого покупця. Бачать виріб і, відповідно, замовляють інші особи. Доброго дня. Йдемте, зайдемте до вас. Розказують, як нас добре чи як нас є? Як нас є. На території колонії є навчальний центр. Засуджені 5 днів на тиждень навчаються за 7 робочими спеціальностями. Із них це кочегар, машиніст-котельні, машиніст-кранокранівник, токар, верстатник широкого профілю, кравець і електрик з ремонту електрообладнання і слюсар з механо-складальних робіт. В основному ми орієнтуємося на тому, на потребах колонії. Але разом з тим ми працюємо на те, що засуджені повинні якось ресоціалізуватись по виходу з зони. І професії востребовані, скажімо так, на свободі. Чи охоче навчаються? Є по-різному. Є, скажімо, які ходять в 2 зміни, є які ходять в 1 зміну, а є такі, що ходить для того, щоб, скажімо, зробити якесь заохочення. Це заохочення потім вплине йому на зміну режиму. У одній з 8 лабораторій нам демонструють зменшену у масштабах модель крана, на якій практикуються майбутні кранівники. Її виготовили самі ув'язнені. Продемонструвати, мабуть, вам. Керівник каже, що для деяких спеціальностей потрібні сучасні прилади, які коштують чималих грошей. А Міністерство освіти і науки, до яких належить освітній заклад, виділяє на товари лише 5 тисяч гривень у рік. Ну, це на бумагу хватить, скажімо, ще там, може, на миючі засоби і так далі. На виході з центру під понівеченою дірявою покрівлею великого навісу помічаємо блискучий автомобіль ГАЗ, який в'язні відремонтували для Житомирської ОТГ.
За новим кримінально-виконавчим кодексом ув'язнений сам обирає, працювати йому чи ні. За роботу отримує зарплату, з якої відраховують податки, аліменти, витрати на комунальні послуги, а решта залишається на його потреби. Наприклад, для покупок у крамниці, яка теж є у закладі. Зарплата або мінімальна, або залежить від виробітку. Ось столярна дільниця. Тут до пандемії COVID-19 розрізали та обробляли деревину, але нині замовлень поменшало. Наразі виготовляють коробки для архівів області. Територія установи компактна, тому за кілька кроків з виробничої зони потрапляємо у житлову. На вході у міжзонному КПП стоять металошукачі. Засуджені, коли знімаються з території виробничої зони, піддаються обшуку. Відповідно, проходять через металошукач і доглядаються молодшими інспекторами безпосередньо. Поверхня. Можна. У навчальній кімнаті нас вже чекає двоє засуджених – тернополянин Юрій Буртковський, який вдруге відбуває покарання, та Олександр Снігуренко з Луганської області. Плохого нічого не бачу тут. Звісно, нічого тут хорошого немає, то взагалі во всій колонії, во всіх колоніях, але ті люди іскренні осознають і сюди більше не хочуть попадати. Да? Работаю я дневальним навчального центру. Дневальний ПТУ, дневальний молитвенної кімнати, дневальний інтернет-класу, дневальної школи. Поэтому на роботі удовлетворительно. Взрослі діти вчаться. Чи ви працюєте? Так. Я прибиральник. Я прибираю стометрівку, прибираю локальну дільницю територію їдальні. Допомагаю, якщо до мене хтось звертається по допомогу, там засуджений з адміністрації. Як проводите своє дозвілля? Раніше ходив на зібрання, коли приїжджали віруючі. Зараз карантин і якби. А так, що читаю Євангелія, спілкуюся з знайомими, які вже тут є, з якими можу на локальній дільниці. До карантину в колонії відбувалися культурні та спортивні заходи. В'язні мали можливість охреститися. Дорогі брати, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєш йому служити в доброму сумлінні? На основі твоєї віри і згідно твоєї обіцянки хрещу тебе в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я тут негативу такого не зустрічаю. На що я коли їхав сюди, сподівався, що на особому режимі я таке зустріну. Тут немає тої жорсткості і немає строгості. Так, режим присутній, але режим потрібний для кожної людини. Щоб війти, я якби наркоман, і в мене наркоманські статті. І мені, як наркоману, це було якби необхідно. Навіть та сама праця і ця взірцева поведінка, як прописано в кримінальному кодексі, і сумлінне ставлення до праці, воно мені пішло на покращення того, що в мене якби є дитина, яку я хочу побачити, і слава Богу, я живий, і я не вмер. Розказуйте, з чим годують? Кормять вкусним. Вкусним чим? Хороша подлива з м'ясом, каші, борщі, супи. Зі сторони адміністрації ще балують осуджених, ну, чим? Приколи, ну, як говориться, ну, конфеты, печенье, яблоки, лимоны, мандарин. Да, это хорошо. И это уважение к людям. Может, это никто, ну, некоторые не ценят, но со стороны администрации это уважение. Засужено озвучив, що адміністрація їх бали. Бали – це на так зване святкове меню, коли на великі свята готовляться якісь поза меню. Пиріжки, булочки, печиво. Відповідно, на Пасху на власній пекарні випікаємо Паски. Далі через загальну зону прямуємо у харчоблок. На подвір'ї зустрічаємо засуджених, що йдуть на обід, але нам не дають їх зняти на відео. У коридорі перед кухнею відчутний аромат борщу та свіжоспеченого хліба. Як ви спати? Пісаренко Сергій Ніколаєвич. А, не чую вас. А так тихо поваритися. Пісаренко Сергій Ніколаєвич. Це ж пане Сергій, так? Пане Сергій, ви працюєте тут? Так. Да. Що сьогодні готували? На обід у нас борщ червоний, красний, каша ячневая з м'ясом, соус і помідори соління.
все дуже вистачає, все жирно. А можна щось показати, що ви смачненьке готували? Ух, о, тебе приготували? А що буде на вечерю? Картофляне пюре і смажена риба. Далі прямуємо у медичну частину. Її працівники щодня здійснюють обхід ув'язнених та за потреби проводять лікування. Були випадки ковід? Так от, власне, зараз є. Ну, був один, і зараз прийшов позитивний ПЛР, да, другий випадок. Зараз, ну, вони на стаціонарному лікуванні, ну, на карантині після тривалих побачень. Дружина то була, дружина і позитивний ПЛР. Найновіші надходження у медчастині – стоматологічна техніка. Засуджені мають право на, якщо він мав свого стоматолога, мають право запросити і приходить їхній, так, їхній стоматолог. Підтверджуючи документи, що він має дійсно освіту і займається лікуванням, протезуванням. А якщо в межах установи ваш лікар, він за гроші це робить? Ні, ні, він нас на ставці. Це державна робота. Тобто це теж одна окрема юридична особа? Так, філія Центру охорони здоров'я. Так, нас роз'єднали були, ну, так, по європейських правилах, щоб не було якоби тиску з сторони адміністрації. Ну, завідуючий показує нам так звану модну палату – стаціонар для хворих. Її також використовують для самоізоляції на 14 діб для засуджених після тривалого побачення з родичами. Остання локація, яку нам показують у житловій зоні колонії – це сектор максимального рівня безпеки. Тут утримують засуджених до довічного позбавлення волі. Усі вікна камер виходять у внутрішній дворик будівлі. Тут, за ґратами, для довічників є кілька спортивних тренажерів. Психолог Денис Парасин пояснює, що для них важлива постійна психологічна підтримка та віра у те, що попри пожиттєвий строк, життя продовжується. На посаді я не так давно, 4 місяці. І, ну, за ці 4 місяці ми проводимо, ну, я особисто проводив онлайн екскурсії по музеям. У нас був музей Венеції, був музей української народної творчості. Цікавляться засуджені. Ну, це, знаєте, якби не в приказному порядку. Тобто ми намагаємося їх соціалізувати, тобто не закрити, як то кажуть, в чотирьох стінах. От. А щоб вони цікавились якби зовнішніми питаннями, не тільки своїми внутрішніми. У молитовній кімнаті знайомимось з довічно ув'язаним кримчанином Сергієм Маньком. Саме велика проблема – це моральна проблема. Тобто проблема психического восприятия вот этого срока, понимаете, самой формулировки пожизненно. Потому что, ну, человек даже, ну, рассчитывая на какую-то, я не знаю, там, ну, поход там какой-то, дистанцию, да, он рассчитывает свои силы, средства, в общем-то. А когда у тебя, ну, края нету, то есть конца, то есть формулировка сама пожизненная, то, в общем-то, воспринять это, в общем, ну, очень тяжело. Поэтому многие, в общем-то, ну, психически не выдерживают. Значительно изменились условия содержания. Ну, более нормальными, более, я имею в виду, человечными, скажем так, и отношениям непосредственно со стороны администрации и условия содержания. Потому что, в общем-то, ну, сама концепция изменилась. Ну, сейчас система стала открыта, она не закрыта, как раньше была пенітенціарна служба. Ми повертались на КПП. Там, на межі периметру, існує світ між ґратами та волею, де проходять, напевно, найпозитивніші дні ув'язнених. Це кімнати короткострокових та довгострокових побачень. В кожній установі функціонують кімнати тривалих побачень. Тут засуджені мають змогу і право спілкуватися зі своїми родичами. Тобто для загальножитлових приміщень це раз в 2 місяці, а для приміщень камерного типу раз в 3 місяці. Тобто вони мають право, якщо, наприклад, в порядку заохочення – на 3 доби. А якщо в порядку заохочення чи, наприклад, вийшли заміж, ну, одружилися, то 6 діб. В нас функціонує 3 типи кімнат побачень. Одна кімната – люкс,
дві кімнати для осіб, засуджених до довічного позбавлення волі, вони ізольовані, і 6 звичайних кімнат. Вартість оренди звичайної кімнати – 100 гривень на добу, для довічників – 140, кімната люкс – 180. Після відвідин колонії у розмові з начальником установи ми запитали про його враження у перші дні роботи на посаді. Ну, попадаєш в інший світ. У вас якось... Повітря не те. Якийсь стан зовсім інший. Щодо наших вражень, то на емоційному рівні дійсно дихати там важко. Хоча відчуття небезпеки не було. Наскільки об'єктивно говорили про колонію, в'язні, з якими нам дали поспілкуватися, невідомо. Але ті умови, що ми побачили на зоні, значно кращі, ніж ми очікували побачити. Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, агенція «Четверта влада».